Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 80 автомобілів з плакатами «Збережи ФОП, врятуй економіку» проїхали вулицями Тернополя. Так підприємці вимагали від влади дозволити роботу малого та середнього бізнесу під час карантину. В обласному лабораторному центрі добудовують вірусологічну лабораторію. Добудова та обладнання коштує приблизно 3,5 мільйона гривень. Підприємці Тернополя влаштували автопробіг на захист малого та середнього бізнесу під час карантину. Головна їхня вимога – щоб їм дозволили відновити діяльність з 1 травня та бути рівними в умовах з тими підприємцями, яким дозволено працювати під час карантину. З цими вимогами вони звернулися до міського голови Тернополя, голови облдержадміністрації, президента України, прем'єр-міністра та Кабміну. Про це розповіла організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. Участь в акції взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на учасників акції склали 3 адмінпротоколи за порушення правил дорожнього руху. Більше про автопробіг підприємців розповість Ірина Терлюк. Учасники автопробігу об 11:30 зібралися на парковці біля торгово-розважального центру на вулиці Живова. Там вони зібрали підписи за те, щоб їм дозволили відновити діяльність з 1 травня, розповів співорганізатор автопробігу, підприємець Юрій Лихач. Всі практично заклади малого і середнього бізнесу позакривалися. Ми, як мережа фастфудів, закрили своїх 18 закладів. Ми чесно терпіли цей карантин, ми свідомо на це пішли. Я є батько двох дітей, в мене є дружина, в мене є багато працівників, яких також є дружини, є діти. І вони весь цей час не могли заробляти гроші і не могли забезпечувати свої родини. Пройшло вже півтора місяця, ніяких дій стосовно якихось послаблень карантину немає. На жаль, гроші в нас всіх вже закінчуються. Ці заклади, які працювали, заправки, на яких можна спокійно зайти і поїсти хот-дог, каву, в принципі, що хочеш. Ніякого серйозного впливу на захворюваність не дали. Тому наші вимоги – це, щоб влада надала нам умови, за яких ми можемо з 1 травня починати наш бізнес. Я представляю ломбарди, фінансові компанії і фінансові установи, в тому числі обміни валют. Не є нормальною ситуацією, коли одні фінансові установи, такі як там банки чи страхові компанії, дозволено до роботи, а ломбарди та кредитні спілки були заборонені. Учасникам автопробігу, каже Юрій Лихач, роздали плакати, щоб розклеїти на автомобілях. Два види плакатів – це «Врятуй ФОП, збережи економіку України» і другий – це група, яка в нас створена, це «Сей ФОП Тернопіль». На свій автомобіль плакат клеїть Володимир Грабовенко. Він каже, вирішив взяти участь в автопробігу, щоб підтримати підприємців, на яких працює. Ця наклейка означає, що треба, щоб влада турбувалася про малий бізнес, який приносить податки в нашу державу, дає робочі місця. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповідає, що за дотриманням правил дорожнього руху та правил карантину учасниками автопробігу стежать 20 поліцейських. Ця акція була анонсована напередодні, раніше, тому люди десь і поліцейські в тому числі до неї готувалися. Поліцейські слідкують, щоб не були порушені карантинні норми, оскільки організатори обіцяли і, в принципі, була домовленість, що всі карантинні норми будуть дотримані, люди не будуть порушувати соціальну дистанцію, люди будуть одіти всі необхідні захисні маски. Автопробіг розпочався о 12-й годині. Учасники проїхали центром міста, мікрорайонами Дружба, Сонячний та Східний. Після завершення автопробігу ініціативна група вирушила з вимогами на зустріч до голови облдержадміністрації Володимира Труша. До підприємців вийшла працівниця відділу звернень Людмила Сух. Повідомила, що голови облдержадміністрації зараз на робочому місці немає. Він поїхав у справах. Людмила Сух пообіцяла передати йому усі звернення, які вручили учасники автопробігу. До президента України. До президента ми дали з підписами всіх, хто був.
добре і до голови Тернопільської адміністрації, до прем'єр-міністра України. Ми вимагаємо у влади, щоб нас відкрили з 1 травня. Просимо у президента, просимо у уряду, щоб нам дозволили працювати, а ми будемо дотримуватися усіх санітарних норм. У зверненні ми просимо президента, так, щоб нам ще зменшити податки, ті всі, що були підприємці закриті на карантині, щоб вони не сплачували за цей період взагалі податків, щоб ми не сплачували ні за оренду за землю, ні сплачували оренди. А також ми просимо у президента, щоб нам відклали введення касових апаратів. З вимогою відновити роботу малого і середнього бізнесу підприємці звернулися до міського голови Тернополя Сергія Надала. Після зустрічі він розповів, про що домовились. Є пропозиція створити робочу групу і спільно працювати план виходу з карантину, який би передбачав поступове скасування тих чи інших карантинних обмежувань, початок діяльності тих чи інших суб'єктів господарювання. При тому всьому всі підприємці чудово розуміють, що вони як роботодавці, як власники того чи іншого бізнесу, беруть на себе повну відповідальність за безпеку своїх працівників, за безпеку обслуговування тернополян. Сьогодні ми прийняли рішення, що зустрічаємося у четвер 15-й годині, і кожен підприємець, який представляє певну галузь, уже буде мати напрацювання, як ми повинні починати працювати, що він обіцяє, як він буде забезпечувати своє робоче місце, щоб інші покупці чи хто до них прийде, не заразяться. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Шахін, організували автопробіг члени громадської організації підприємці Галичини, яка входить у Всеукраїнське об'єднання малого та середнього бізнесу «Фортеця». В облдержадміністрації прокоментували сьогоднішні звернення підприємців. Заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко сказав. Зараз припинити, просто взяти і припинити ці карантинні заходи і це все, що ми встигли напрацювати – це означає, ну це нібито приймаєш антибіотики, тобі трошки легше, і ти останні дві пігулки не прийняв, і все, весь процес лікування пішов на смарку, да? Якісь є ускладнення і так далі. Тому сьогодні нам треба дочекатися 11 числа закінчення карантину. Уряд пропонує чіткі кроки по пробудженню економіки. Ми очікуємо, що на найближчому засіданні уряду будуть прийняті послаблення, спеціальна процедура роботи ринків, і можливо, що в середу буде дозволено ринкам розпочати свою роботу. Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт постанови Кабінету міністрів про відкриття в Україні агропродовольчих ринків. Про це на брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, допуск і продавців, і відвідувачів буде можливий виключно за наявності маски та проходження безконтактного температурного скринінгу. Крім того, на в'їзді на ринок мають бути антисептики. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Відсутність неконтрольованої стихійної торгівлі на прилеглій до ринку території. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Обласний лабораторний центр розширюють. Там добудовують вірусологічну лабораторію. Про це повідомила директорка лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, добудова та обладнання лабораторії коштує приблизно 3,5 мільйона гривень. Це спонсорські гроші. Добудовувати лабораторію почали в 2009 році під час епідемії грипу. Тоді її не завершили. Чому через 11 років відновили будівництво та як зараз працює лабораторний центр, Соломія Струс розповість. Це нове приміщення лабораторного центру. У добудованій лабораторії буде 4 робочих місця для лікарів-вірусологів, показує директорка центру Оксана Чайчук. Розповідає, зразки для досліджень передаватимуть через ці двері. Біля нової лабораторії облаштують також 5 готельних кімнат. Так, при потребі лабораторний центр зможе працювати цілодобово, каже Оксана Чайчук. Зараз вимоги часу про те, що потрібно збільшувати потужності вірусологічних лабораторій. Саме ця добудова нас буде сприяє тому, що ми збільшимо і потужності, і покращимо робочі місця наших лікарів-вірусологів. До нас приїжджали вірусологи з представники Міністерства охорони здоров'я. Вони визнали нашу лабораторію потужною. Визнала рівень кваліфікації наших лікарів-вірусологів, і є така думка, що нашу лабораторію можуть зробити регіональною на західний регіон.
тому що Тернопіль знаходиться логістично дуже вигідно на теренах Західної України, тобто рівно віддалений від інших обласних центрів. Для нової лабораторії чекають на нове обладнання, розповідає Оксана Чайчук. Його закупили теж за спонсорські кошти. Отримали вже частину обладнання лабораторії вірусологічної нового покоління. Це вже апарат буде Cefix 96. Частина вже прийшла, вже є. І очікуємо на наступному тижні поставку також нового апарата для проведення полімеразно-ланцюгової реакції. Це також кошти великого бізнесу. В обласному лабораторному центрі зараз 325 працівників, розповіла Оксана Чайчук. Підозри на коронавірусну інфекцію в області досліджують у цьому приміщенні. Це лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Тут працюють 5 лаборантів і 5 лікарів, 2 вірусологи та 3 лікарі особливо небезпечних інфекцій. Єдина в області лабораторія, яка здійснює дослідження на COVID-19. Кожного дня в нашій лабораторії кипить робота. І зараз ви маєте можливість переконатися, як активно працює наш персонал. Перша кімната – це кімната прийому і первинної підготовки матеріалу. Заступниця директорки обласного лабораторного центру показує, як проводять дослідження на COVID-19 методом полімеразно-ланцюгової реакції. За її словами, спочатку лікарі виділяють рибонуклеїнову кислоту. Потім додають реакційну суміш. Далі дослідження проводять за допомогою цих приладів. Це амплифікатори. На даний момент працює 2 роторних амплифікатора і 1 планшетний. 2 роторчина працює і 1 планшетний амплифікатор, який дає нам змогу за одну постановку зробити 96 досліджень, а роторні – по 36 досліджень. Зараз всі 3 прилади працюють, робочі. Якщо можна підрахувати, які об'єми за одну постановку ми проводимо. Це в першій половині дня. І знову ж таки, в другій половині дня піде друга партія, знову 3 прилади будуть задіяні. Кожну партію матеріалів досліджують понад 6 годин. Результати реакції відображаються на ось такому графіку. Ми можемо дивитися, що йде ріст, тобто вже йде якийсь позитивний зразочок. За добу працівники лабораторії перевіряють від 200 до 230 підозр на коронавірус, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом, за його словами, лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3845 осіб. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. І про ситуацію з коронавірусом в області. За минулу добу коронавірус виявили у 52 людей на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, по 3 випадки зафіксували в Тернополі, Заліщицькому та Кременецькому районах, по 2 випадки в Чортківському та Шумському та по 1 в Збаразькому та Теребовлянському районах. Найбільше хворих на коронавірус виявили в Кременецькому районі – 37 випадків. Із них 33 в Почаєві. У Шумському районі за добу від коронавірусу померли 2 людей, каже Володимир Паничев. На жаль, за добу, що минула, зареєстровано 2 летальних випадки. Один в Шумському районі, а один безпосередньо в місті Шумськ. Це люди старше 50 років, в яких, на жаль, ще була присутня супутня патологія. Вікова структура захворівших, на жаль, така, що викликає занепокоєння з приводу можливого збільшення кількості летальних випадків, так як кількість осіб старше 60 років складає 13,3%. Загалом в області виявили 664 випадки коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих – 624 дорослих та 40 дітей. 74 жителі Тернопільщини вже одужали, 12 осіб померли. У 71 людини ще підозрюють коронавірус. На сьогодні в області найбільше хворих у Монастириському районі – 175, у Кременецькому – 147, Шумському – 69, Бучицькому – 61, у місті Тернополі – 47, у Заліщицькому та Чортківському районах по 41 хворому, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському та Лановецькому – по 10, Збаразькому – 8, Тернопільському – 6, Гусятинському та Підгаєцькому – по 5 хворих, Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих.
В Україні за добу коронавірус підтвердили в 401 людини. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9410 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 992 пацієнти одужали, померли 239 людей. Серед інфікованих 1843 медики та 639 дітей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1429, далі йде місто Київ – 1298 хворих та Івано-Франківська область – 783. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 664 випадки. Найменше хворих у Луганській області – 32. На Гаївському мосту в Тернополі працівники фірми-підрядника облаштували 8 буронабивних паль та залили бетонну підошву. Про це розповів начальник відділу техналіду міської ради Олег Вітик. З його словами, ремонт планують завершити до вересня. Під час карантину його не зупиняли. Він також розповів, що ще залишилося зробити. З сторони Довженка виконано, пробурено 8 буронабивних паль і влаштований розсвірок під тіло будови. Тут за моєю спиною армування йде тіла опорної частини будови. Після влаштування армованого каркасу буде влаштована опалубка і проведено моноліччення цієї частини. Аналогічна ситуація з другої сторони. Там вже забурили 4 буронабивних палі, ще залишилося 4. Після цих такий самий варіант: тіло розтворка, тіло опорної частини, армування, влаштування опалубки, залиття бетоном. І така сама схема повторяється, як ми маємо з тієї сторони. Влаштування 8 балок, і ця вже сторона повністю готова під розподільчу плиту. Технологічно виконати можливо тільки разом, коли ця частина буде завершена, і тоді заливається розподільча плита на повний міст. І це вже буде практично завершені роботи по прогонній частині моста. Залишаться перехідні частини з вулиці Довженка і з вулиці Об'їзної. Це зворотня засипка, влаштування дорожніх перехідних плит і завершення. Я думаю, що ми впишемося в цей графік, який нам довів директор мостобудівного підприємства, і ми до 1 вересня встигнемо, так як нам поставлене завдання. Нагадаю, 21 березня рух через Гаївський міст перекрили на 5 місяців. На час ремонту водії можуть об'їхати міст від вулиці Довженка до вулиці Гаєвої, каже Олег Вітик. Гаївський міст – це частина траси міжнародного значення М-19 до Манове, Коваль, Чернівці, Теребличе. Ремонтувати його розпочали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. За його словами, у 2020 році з міського бюджету на ремонт виділили 25 мільйонів гривень. Вимога про звільнення голови Тернопільської обласної державної адміністрації Володимира Труша. Таку електронну петицію на сайті президента зареєстрував сьогодні керівник фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Тернопільській облраді Богдан Яциковський. Петиція набрала 56 голосів з 25 тисяч необхідних. Богдан Яциковський розповів, чому вирішив зареєструвати таку петицію. 23 березня, це буквально пару днів після його призначення, я даю йому звернення від нашої фракції про те, що у мене є чіткі сигнали про поширення коронавірусу в Почаєві, зокрема в Почаївській лаврі, зокрема на Кременеччині, бо маю таку інформацію з числа духовенства і з людей, які там є, реакції нові. Ми розуміємо, що цинізм, верх цинізму було те, що коли на сесії обласної ради, це вже 13 квітня, коли вже маємо реально підтверджені перші факти, зокрема і священнослужитель, зокрема і архімандрит і так далі, не буду це перечисляти. Він знову, і зокрема заяви до Дона, президента, бо на основі тих заяв ми і зробили звернення, щоб, бо це таки офіційна особа, керівник держави. Він назвав заяви до Дона фейком, абсолютно сказавши, що все під контролем. У мене є всі його звернення, що все ми все тримаємо під контролем. Тобто людина, яка абсолютно не орієнтувалася в ситуації або спустила на тормоза. Тобто жителів, здоров'я жителів нашої області, того регіону, тобто він піддав ризику, тому що якби тоді вжилися заходи відповідні, так само як візьмемо, наприклад, Києво-Печерські лаври, можливо, нам удалося б цього уникнути. Другий аспект – це є питання медицини.
коли сьогодні існує велика заборгованість по заробітній платі перед медиком. 15 закладів сьогодні мають заборгованість по заробітній платі. А він поїхав на Монастирець, розказуючи, що от у нас найкраща лікарня в області, що всім забезпечені. Це абсолютно брехня. Третій аспект, який надзвичайно важливий, то що в засобах масової інформації почала ширитися інформація про його, скажімо так, чорні сторінки минулого. Де він працював, як він працював. Я хочу дати цю навідку правоохоронним органам, хай розбираються. Ми звернулися за коментарем цієї петиції до облдержадміністрації, зокрема до представниці прес-служби Світлани Сокирко. Наразі відповіді немає, ми чекаємо на коментар. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик проаналізував роботу Володимира Труша на посаді Тернопільської облдержадміністрації. Він є немісцевим і, відповідно, йому наразі досить складно ще розібратися в специфіці регіону, зокрема Тернопільської області. З іншої сторони, варто сказати про те, що в нього є певні професійні навики, оскільки він займав близько 5 місяців посаду голови райдержадміністрації, що говорить про наявність управлінського досвіду в державному управлінні. Щодо комунікаційних якостей, то бачимо його відеозвернення, тобто комунікаційна ланка у нього досить добре працює. Також він мав досвід роботи в податковій інспекції. То можна сказати, що з роботою органів державної влади він ознайомлений. Щодо аналізу роботи голови ОДА в умовах поширення коронавірусу, то варто зазначити, що він став головою адміністрації на початку запровадження фактично першого тижня карантину, і це говорить про досить такі специфічні умови діяльності і ті, скажімо, такі інформаційні повідомлення, які стосувалися Монастирищини, Почаєва, щодо відсутності там випадків поширення коронавірусу, вони були, на мою думку, спричинені перш за все поганою поінформованістю, злагодженістю органів державної влади, які відповідно є задіяні в цьому процесі. Також варто зазначити, що зареєстрована петиція до президента щодо вимоги про звільнення голови ОДА Труша, яка була зареєстрована Богданом Яциковським 28 квітня, виходячи із аналізу тексту самої петиції, говорить про її політичний характер. Це може бути результатом, скажімо, недосягнення певних домовленостей щодо кадрових питань, певних якихось бюджетних питань. А також, з іншої сторони, це може говорити про наближеність місцевих виборів і, відповідно, оскільки Володимир Труш уособлює представництво політичної партії «Слуга народу» в області, оскільки ми не бачимо таких яскравих лідерів в керівництві політичної партії, з іншої сторони, він уособлює президента і, відповідно, провладну більшість в Верховній Раді, тому, відповідно, результати його діяльності будуть прямо впливати на результати місцевих виборів. Тому, відповідно, ми розуміємо, що рейтинг даної партії провладної є досить високим, щоб, скажімо так, побачити в цьому політичний момент. До кінця голосування за петицію залишився 91 день. Також на сайті президента є ще одна петиція про звільнення голови Тернопільської ОДА Володимира Труша. Її зареєстрував Андрій Машко 24 квітня. Вона назбирала 27 голосів. Нагадаю, указ про призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша президент Володимир Зеленський підписав 19 березня. Володимирі Трушу 39 років, народився на Івано-Франківщині, має вищу освіту. У 2002 році закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальностями фінанси та філологія. У 2019 році закінчив Дубенську філію відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». З 2002 по 2008 роки працював у податковій міліції Івано-Франківської області. У 2016-2019 роках займався підприємницькою діяльністю. З листопада 2019 року був головою Рогатинської районної держадміністрації Івано-Франківської області. У Володимира Труша є дружина та донька. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся вдома.